Відсутнє електропостачання, вода та опалення. А ще й усюди пліснява та грибок. З такою проблемою зіштовхнулася мати-одиначка, у якої семеро дітей. 3 роки тому жінка отримала занедбану квартиру та й досі не знає, що з нею робити. Адже тільки на проекти підключення до електромережі та газу Антоніні потрібно більш ніж 30 тисяч гривень. Взагалі я навіть і подумати не могла на той час, что нужно делать какие-то проекты, что эти проекты стоят денег. Самое необходимое – это мне нужна электроэнергия, газ, вода, канализация, конечно же, отопление, потому что не будет отопления, будет этот грибок постоянно. Раніше приміщення колишньої комуналки займала керуюча компанія. А коли з'їхали, забрали навіть лічильник на електроенергію. Зараз багатодітна матір винаймає житло. Проте вже у березні їй з дітьми треба звільнити орендовану квартиру. Куди діватися потім, жінка не уявляє. Це колишня комунальна квартира, яка станом на цей час абсолютно не пристосована для проживання навіть дорослих, не кажучи вже про 7 неповнолітніх дітей. Найменшій дитинки всього 2,5 роки. Можливі способи виходу із ситуації, звісно, це втручання міської влади. Це однозначно, це навіть не підлягає жодним сумнівам. Закону чиновники не порушили, але залишати жінку без патронату не можна, впевнена депутат. У самій Тернівській райраді говорять, квартиру виділили, яка була, і попередньо узгодили це питання з Антоніною. Проте мати-одиначка жодного разу не зверталася до них за допомогою. Вона не зверталась ні одного разу із 16 року, ні разу. Якби вона в 17-му, або 18-му, або коли, 18-му скажу, вона почала звертатися. Скажу, я не тягну, я не зроблю цей ремонт. Коли вона отримала, да, вона сказала, я зроблю ремонт самостійно. Відзначу, за законом претендувати на помешкання від міста та держави можуть громадяни пільгових категорій. Зокрема, діти-сироти, багатодітні родини, вимушені переселенці, учасники бойових дій тощо. Артем Нолан, Микола Нечепуренко, Роман Кравченко, Перший міський.